Уважаемые зрители, в следующем поединке сойдутся два бойца, оба призера чемпионата Украины по ММА. Один из них представляет город Полтаву, второй город Днепр. Поэтому первым сюда сейчас на ринг я приглашаю представитель клуба «Бронебор» Тиханюк Дмитрий! Город Полтава. Славетне, шляхетне місто Полтава. Сосредоточен боец. У каждого свой ритуал входа в ринг. Его соперником будет представитель города Днепр, представитель клуба «Патриот», точно так же призер чемпионата по ММА Акашвили Георгий. Наступна пара турніру ММА Pro Ukraine, Акашвілі Георгій. Акашвілі Георгій, клуб «Патріот». Та Тиханюк Дмитро. За плечами у грузина два поєдинки, усі два бої він виграв. Дебютував зовсім нещодавно, цього літа провів вже згадані мною два поєдинки проти Дениса Семенюка, в якому він здобув перемогу одноголосним рішенням суддів. Ну і далі був поєдинок проти Сергія Майбородського, так само на турнірі MMA Pro Ukraine Selection 2017. Здобув тоді грузин перемогу вже в першому раунді больовим прийомом. Взяв больовий прийом ногу суперника. Тут виникли якісь питання зараз у рефері до бійця. Проблема з амуніцією. Ну, вже перед безпосередньо поєдинком там Тиханюку Дмитру радять, як починати працювати проти суперника. Схоже на те просто, що грузин забув вдягнути бандаж, тому мені відправили, аби він виправив це недорозуміння. Що стосується Тиханюка Дмитра, то він провів на профі ринзі лише один поєдинок, але його виграв. Виграв він у Дениса. Оба бойця призерів чемпіонату України по ММА. Виграв досить впевнено, достроково, зайшов за спину суперникові і його задушив. 73 кілограми.
тут все в порядку. Вже Акашвілі виходить готовий до поєдинку. Кап обандажує все, що треба на місці. Ну, в принципі, не так вже є багато амуніції, тому що професіональні змішані єдиноборства відрізняються від аматорської ММА, в тому числі і амуніцією. Тут лише достатньо капи, бандажує їм рукавичок. Більше нічого не повинно бути на спортсмені. Рефері перевірив, чи всі судді готові, чи уважно стежать за спортсменами. Отак от сміливо Тихонюк зараз розпочинає цей поєдинок, підкрадається до суперника. Ну, немов такий хижак, досить цікава у нього манера, в принципі, проведення бою. Руки не дуже швидко, високо тримає, не побоюючись, підтискає. Він на Кашвілі. Ну і викликає насправді цим от певну таку симпатію, я думаю, у глядачів, тому що змішані єдиноборства, як і будь-які інші бойові мистецтва, включаються вони тільки якусь технічну складову, а й обов'язково видовищність. Тому знаємо багато прикладів зі світу змішаних єдиноборств, там, де не останню роль популярності бійця грала його епатажність. Хай-кік! Так от легко викидає Акашвілі. Ну, але всією своєю мімікою і гримасою продемонстрував Тихонюк, що не справило це на нього враження. Справа знову. Грузин влучає, переводить поєдинок в партер, пройшов в ноги, але потрапив на трикутник, ну, намагається збити цей замок Акашвілі, ну, але схоже на те, що не так вже легко це зробити. Прихопив зараз завдання Дмитра Тихонюка зав'язати опонента. Ну, схоже, що тут рефері доведеться все-таки втрутитися, тому що занадто вже щільно взяв цей замок шию суперника, зав'язав руки. Ну і що ж зараз буде діяти, що буде виконувати Акашвілі у відповідь? Намагається відповідати, якщо зуміє витягти з цього замка свого шию, хоча схоже на те, що зараз розтяг суперника, втратив він рівновагу, все-таки намагається відповідати Георгій Акашвілі. Ну, але те, що важко дихається цьому бійцю з Грузії, це точно. Намагається розтягти ще й руку. Чудеса еквілібристики показують бійці. Ну і майже так, вирвався із трикутника. Ну і ось ви чуєте у вас і глядачів, які тут зібралися в державному цирку міста Дніпро. Буду, шановні друзі, відвертий, що мені здалося, що ось-ось і змушений буде капітулювати Георгій Акашвілі, представник клубу «Патріот», місцевий боєць, який представляє місто Дніпро. Рукавичка злізла з руки Акашвілі, тут рефері турботливо так повернув все на місце. Ну і зараз Акашвілі буде реваншуватися після такий досить неприємний і тривожний епізод. Ну а тут бачимо, Дмитро намагається провести кімуру, взяти на больовий руку суперника. Арсенал прийомів у Дмитра Тихонюка величезний. Бачимо, він в будь-якій ситуації намагається знайти щось, за рахунок чого можна здобути перемогу. Не просто захищається і намагається долежатись і витримати в цій позиції завершення часу, завершення раунду. Ну от поки що Акашвілі намагається попробувати суперника, зрозуміти, що він із себе представляє, але зараз йому не виходить у нього акцентовано прикластися. Досить щільно притискається Тихонюк. Ну от зараз була навіть спроба підвестися виконання
Дмитра не вдалося це йому зробити. Вимагають від Дмитра Тиханюка, щоб він більше працював в партері, щоб він намагався вийти звідти. Знову спроба провести больовий на руку. Ну і схоже на те, що зовсім непогана спроба. Але мало часу залишається. Ні, не зумів до логічного завершення її виконати. Ну, натомість прихопив знову руку Акашвілі Тиханюк. Ну, але тут так само не вдалося провести больовий. Що ж, перший раунд у нас позаду. Фантастичний поєдинок. Мені особисто дуже подобається. Намагається шукати будь-яку можливість, аби вийти на якісь із больових прийомів. Ну і тут небезпека отримання травми. Зараз так зібралися навколо бійця з міста Дніпро. Ну і там Георгій Акашвілі зараз, я думаю, дасть свій вердикт, чи зможе провести і продовжити цей поєдинок. Ні, шановні друзі, продовження бою не буде. Отримав травму в одному з епізодів, коли намагався провести больовий прийом Дмитрій Тиханюк. Суперник отримав ушкодження, ну але до честі витримав і не капітулював під час цього прийому. Ну, а прийому, але зараз бачимо, залишає октагон. Ну, я думаю, направився в госпіталь, аби зробити знімок руки. Що ж, вітаємо Дмитра Тиханюка з перемогою. Це друга вікторія в його послужному списку. Лише 19 років цьому парубкові, але наскільки зрілий виступ він нам сьогодні продемонстрував. Підтримуємо обох бійців.